До кінця життя за ґратами. Таке загрожує британському політикові Борису Джонсону. Його викликають у суд за звинуваченням у брехні. За які слова доведеться відповісти екс-міністрові і як це вплине на його шанси стати наступним прем'єром Великої Британії? Розповість Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Повістка до суду для одного з найхаризматичніших політиків Британії. Бориса Джонсона звинувачують у розповсюдженні брехні. Йдеться про заяви трирічної давнини перед референдумом з Брекзиту. Екс-мер Лондона тоді очолював кампанію за вихід із ЄС. А тепер йому доведеться відповісти за головний слоган кампанії. Джонсон тоді заявляв, що Британія перераховує Брюсселю 350 мільйонів фунтів на тиждень. Мовляв, треба виходити з ЄС, щоб ці гроші скерувати на систему охорони здоров'я. Цей слоган навіть розмістили на знаменитих червоних автобусах і на них їздили країною для агітації. Утім, розрахунки далекі від реальності. Їх іще 3 роки тому розвінчав Офіс національної статистики. Сума, яку Лондон спрямовує до європейського бюджету, втричі менша. Вивчивши всі чинники, які стосуються справи, я вважаю, що необхідно видати повістку до суду з 3 обвинуваченнями. Це означає, що відповідач зобов'язаний бути присутнім у цьому суді для попереднього слухання. І справу буде скеровано для розгляду до Королівського суду. Позов проти Джонсона подав 29-річний бізнесмен Маркус Бол. Гроші на судові витрати він назбирав в інтернеті завдяки пожертвам небайдужих. Бол звинувачує політика в посадовому злочині. Мовляв, будучи депутатом, той маніпулював фактами та обманював громадськість. Згідно з британськими законами, за це Борису може загрожувати довічне ув'язнення. Сам обвинувачений судовий процес не коментує, втім, його адвокати категорично заперечують провину екс-мера і називають справу політичною. Наразі дату судового засідання ще не призначили, але це один із найвідповідальніших моментів у кар'єрі Джонсона. Адже він є головним фаворитом на посаду прем'єр-міністра. І судове переслідування аж ніяк не допоможе завоювати офіс на Даунінг-стріт. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».